нам потрібно зробити кілька дуже важливих речей всередині країни. Ми маємо створити конкурентно спроможні умови для життя в нашій країні. Ну, немає чарівної палички, якою можна взяти і вирішити всі проблеми. У нас є вже таке прогресивне розуміння, що ми нація над людей. Ми, як держава, маємо оплатити няню тим родинам, у яких немає фінансової можливості. Якщо ми цього не зробимо, то того, як ми почнемо залучати інтенсивно мігрантів, ми підемо по шляху країн, у яких не вийшло. Вітаю, це подкаст «Поговоримо» від фактчекінгового проєкту «VoxCheck». Мене звати Ліна Шуліка, і сьогодні будемо говорити про демографічну кризу в Україні. А говорити будемо з першою заступницею міністра соціальної політики України Дариною Марчак. Дарино, вітаю. Доброго дня. Отже, всі говорять про демографічну кризу, але які її кількісні показники зараз? Тому що ми чуємо різні оцінки тих, хто виїхав і не повернувся, і так само різні оцінки тих, хто потенційно може повернутися. Ми спираємося сьогодні на оцінки передусім Інституту демографії. Це ключова інституція, яка має сьогодні експертизу по демографічній ситуації. Також ми активно працюємо з Центром економічних стратегій, які здійснюють оцінку по кількості та розташуванню українських мігрантів за кордоном. І, звичайно, ми би хотіли мати статистичні дані від Держстату, але ми розуміємо, що в умовах повномасштабної війни дуже важко робити, здійснювати статистичні дослідження, тому наразі користуємося тим інструментарієм, який є. Ситуація з демографією справді дуже складна, м'яко кажучи, тому що перед повномасштабним вторгненням у нас було приблизно 42 мільйони осіб на підконтрольній території. Зараз ми маємо ситуацію, за оцінками Інституту демографії, у нас 31, трохи більше 31 мільйону громадян залишились на підконтрольній території, приблизно 5 мільйонів залишились на тимчасово окупованій території, ще приблизно 5 мільйонів – це люди, які опинилися за межами країни. З них приблизно 3,5 мільйонів осіб – це ті, хто мігрували в країни ЄС, країни Східної, Північної Америки, і десь півтора, від півтора до 2 мільйонів осіб – це ті люди, які були або примусово, або добровільно переміщені там в межах країни-агресора чи Білорусі. Таким чином, у нас на сьогодні можна сказати, що приблизно 10 мільйонів громадян, вони проживають зараз не на території підконтрольній уряду України, що, безумовно, має дуже великий вплив на демографічну ситуацію, але це не єдина ознака такої кризи, тому що в цілому, з точки зору демографії, є три ключові чинники, які впливають на кількість населення. Перше – це міграція, ми про це вже трошечки там, да, ключовими цифрами поговорили. Друга важлива складова – це народжуваність. Є показник народжуваності, саме не фертильності, а народжуваності, який показує, яка кількість дітей народжується на одну жінку дітородного віку. І ось норма відтворення, так звана міжнародна, тобто це норма, яка дозволяє населенню країни зберігатися в той же, в тій же кількості, як до цього часу, вона становить 2,2 дитини на одну жінку. В ЄС середній рівень народжуваності – це 1,5 дитини на жінку. В Україні до початку повномасштабного вторгнення, внаслідок низки демографічних процесів, народжуваність була приблизно 1,2. А внаслідок повномасштабної війни у нас народжуваність впала менше, ніж до одиниці. Оцінка Інституту демографії – це 0,9 дітей на одну жінку. І це один з найнижчих показників в світі. Це в межах території України зараз? Так, так. І, власне, це призвело до того, що якщо в 2021 році в Україні було зареєстровано там 273 тисячі новонароджених дітей, то в 2023 році це лише 187 тисяч, і це падіння на 30%. Але навіть і це ще не все, тому що в нас є третя ознака того, що впливає на демографію – це тривалість життя.
І тут у нас також є велика проблема, тому що у нас до початку повномасштабного вторгнення тривалість життя, особливо чоловіків, була набагато нижча, ніж в середньому по ЄС, там приблизно десь на 10 років нижче. А зараз внаслідок повномасштабної агресії з усіх зрозумілих причин, цей показник додатково впав, і фактично це означає, що ті люди, які є ще продуктивного віку, вони могли би народжувати дітей, створювати додану вартість, працювати, розвивати економіку. Вони випадають, їх немає. Але навіть тут ще один такий важливий фактор – це те, що у нас є не тільки високий рівень смертності передчасної, саме передчасної. Да? Тобто люди помирають раніше, ніж вони могли би померти за існуючих соціоекономічних умов. Ще один такий важливий і складний дуже показник – це рівень інвалідізації. І от в рамках підготовки стратегії ми працювали з Павлом Ковтонюком. Він наводив цифри, що у нас там щороку, здається, близько 60 тисяч випадків було до війни, інсульти, інфаркти, ну, тобто така травматизація внаслідок серцево-судинних хвороб. І значна кількість людей, вони після пережитих інфарктів чи інсультів, вони отримують інвалідність. Інколи достатньо складно. Ну, ми всі знаємо, чим це може завершитися. І зазвичай це призводить до того, що випадає з ринку праці, з економічного життя не тільки людина, яка пережила цю хворобу, але й зазвичай і член родини, який після цього починає з цією людиною доглядати. Тобто економіка втрачає одразу двох учасників, та, а не одного. Тому насправді ситуація дійсно дуже складна, і ситуація є такою, що ну, немає чарівної палички, якою можна взяти і вирішити всі проблеми. Власне, тому ми, Міністерство соціальної політики, яке я представляю, воно є в структурі уряду відповідальним за розробку формування демографічної політики. У нас тривалий період часу цьому питанню не приділялася увага. Зараз ми виправляємо це недопрацювання. Ми разом з великою кількістю організацій напрацювали проєкт демографічної стратегії. І от зараз готуємо її після публічних обговорень вже до подання на розгляд уряду. І якраз цей документ, він сфокусований на тому, яким чином врегулювати ось цей весь букет проблем, які ми сьогодні маємо з точки зору демографії. Розкажіть, будь ласка, що в поточних планах держави щодо вирішення демографічної кризи? Ну, власне, там новина, яка, можливо, не всім подобається, це те, що, як я вже сказала, немає там швидкої пігулки. Нам потрібно зробити дуже багато домашньої роботи для того, щоб виправити ті негативні тренди, які ми маємо на сьогодні. Очевидно, що базовий фактор – це завершення воєнних дій, повномасштабної агресії, завершення війни. Але крім того, нам потрібно створити умови, за яких кожна окрема там, жінка, родина буде приймати рішення, наприклад, по-перше, народжувати дітей, друге, виховувати своїх дітей в країні, не вивозити своїх дітей за кордон. Та? Третє, якщо вони вже знаходяться за кордоном, повертатися до країни. Що і як, що потрібно зробити? Ми дуже багато дискутували і дивилися на міжнародний досвід, що працює, що ні. Міжнародні експерти, зокрема, наприклад, Фонд народонаселення, вони наполягають на тому, що, ну, і взагалі зараз міжнародна така концепція вирішення таких демографічних проблем, вона полягає в демографічній резильєнтності, тобто демографічна стійкість. Це перекладається так, що немає способу розвернути демографічні тренди повністю. Всі західні країни, яким вдається сьогодні долати, втримувати кількість населення від падіння, серед західних країн майже повністю це питання залучення іммігрантів.
З такого, з цікавого, це трохи відступ в бік, але насправді падіння, демографічне падіння – це проблема далеко не для всіх країн. Це проблема для країн там, ЄС, Північної Америки. Для країн, наприклад, Середньої Азії чи Африки, ключовою проблемою з точки зору демографії часто є, наприклад, зависока народжуваність або, наприклад, занадто молодий вік населення. Я приймала участь в конференції ООН по демографічній політиці, яка на початку травня відбувалась. І там у нас була панель, де ми дискутували з міністром Сьєра-Леоне і також колегою з Південного Судану. От у них проблема, в них середній вік населення 19 років. І це якраз ознака того, що навпаки, в них дуже молоде населення, але це передчасна смертність, вона також зашкалює. Тобто народжується дуже багато людей, але потім країна не може забезпечити, що вони живуть в країні тривалий період часу. Тому це такий ліричний відступ в бік того, що структура демографічних проблем в різних країнах, в різних регіонах світу, вона є різна, але немає таких, знаєте, швидких інструментів вирішення будь-якої з цих проблем. І тому на міжнародному рівні зараз такий панівний тренд – це побудова стратегії, спрямованих на забезпечення стійкості, резильєнтності. Стійкість – це означає, що країна вміє реагувати і адаптуватися на ті тренди, які відбуваються, мінімізувати ці тренди і, можливо, знаходити якісь рішення, які будуть їх, хоча б окремі тренди, там повертати. Власне, коли говорити про текст демографічної стратегії, на що він сфокусований? Очевидно, що це кроки, які спрямовані на подолання цих трьох окремих негативних трендів. Нам потрібно забезпечити зростання рівня народжуваності. Ми навряд чи досягнемо рівня відтворення, дві дитини на одну жінку. Але нам потрібно принаймні вийти з того піке, яке є на сьогодні. Друге, це, очевидно, подолання передчасної смертності. І тут у нас є фактор бойових дій, але повномасштабної агресії, але тут також є фактор достатньо безвідповідального ставлення з боку багатьох українців по відношенню до власного здоров'я. А третя дуже важлива складова – це, очевидно, розробка політик для повернення українських мігрантів. Але для того, щоб кожну з цих складових реалізувати, нам потрібна єдина така цілісна політика. І цю, якщо так редукувати назву цієї політики до однієї фрази, це буде… Ми маємо створити конкурентно спроможні умови для життя в нашій країні. У нас має бути жити людині в країні настільки ж комфортно, як принаймні в країнах, з якими ми конкуруємо зараз найбільше за наших мігрантів, наприклад. Угу. То все ж таки, якщо підсумувати, на що ми в основному опираємося? На підвищення народжуваності, на повернення тих, хто виїхав, чи на залучення мігрантів? Ми фокусуємося на тому, щоб, перше, призупинити тренд на виїзд громадян за кордон. Тут потрібно ще зробити багато дій для того, щоб виявити всі вузькі місця, але, от, наприклад, у нас очевидно є вузьке місце, що діти з хорошою освітою дуже часто виїжджають на навчання, на вище навчання за кордон. Виходить, що ми як країна інвестуємо в виховання дитини всередині країни, але потім не можемо її втримати. І дитина отримала хорошу освіту, і далі вона створює додану вартість, живе і сплачує податки в інших країнах. Так? Тому нам потрібно створити передумови, щоб родини приймали рішення залишатися в нашій країні. Ці передумови грубо складаються там з 4-5 компонентів. Перший компонент – це житло. Очевидно, що зараз значна кількість українських мігрантів чи внутрішньопереміщених осіб, вони не мають власного житла. І перевага, наприклад, там Німеччини,
це те, що коли людина приїжджає туди, то їй місцеві органи влади часто можуть надати дуже там затишне, комфортне, недороге чи взагалі безкоштовне для проживання індивідуальне житло. Нам потрібно створити фонд соціального житла всередині країни. Крім того, нам потрібно зробити, що громадяни, які мають статки, можуть забезпечити себе індивідуальним житлом за власний кошт. Друга дуже важлива складова – це ринок праці. Якщо в тебе немає роботи, ти навряд чи будеш повертатися до країни, оскільки ти не будеш мати ясності, за рахунок чого жити. І у нас на ринку праці достатньо нестандартна ситуація. У нас, з одного боку, дуже високий рівень безробіття, з іншого боку, дуже високий дефіцит на ринку праці, і ми чуємо зараз про це звідусі. Отут уточнення. Ось оцей дисбаланс, скажімо так, що безробіття і в той же час дефіцит на ринку праці. Ви пов'язуєте це із тіньовою зайнятістю чи з якимись іншими чинниками? Ми насамперед пов'язуємо це з невідповідністю навичок компетенції людей, які переміщаються, тим потребам, які є на ринку праці. Тут є кілька дуже важливих нюансів. Перша, у нас дуже значна кількість людей з вищою освітою, які займали, там, наприклад, посади затребувані, вони виїхали за кордон. Так що подивитися на статистику, то у нас на сьогодні... В нас на сьогодні 70% українських мігрантів, які виїхали за кордон, мають вищу освіту. При тому, що всередині в нашій країні 29, здається, відсотків громадян мають вищу освіту. Ми говоримо про громадян працездатного віку. Це перше, тобто у нас відбувся відтік. Такий брейн-дрейн в чистому вигляді, да? Там відтік розумних. Друге, у нас значна кількість внутрішньо переміщених осіб, коли переміщувалася, це не просто зміна місця проживання, це ще й зміна регіону, і регіони в Україні мають суттєву різницю з точки зору структури економіки. Людина, яка жила в Маріуполі, і яка, наприклад, працювала на металургічному заводі, і вона перемістилася в Полісся, там, на Рівненщину, там, чи в такий класичний сільськогосподарський регіон, в неї просто її навички, її компетенції можуть не бути затребувані. І тому з того, що ми бачимо на сьогодні, одна з найбільших проблем – це невідповідність навичок, які є, невідповідність попиту і пропозиції з точки зору навичок. Це стосується hard skills, але це стосується також і soft skills. Тому що, коли ми говоримо про переміщення людей з Східної України на Західну Україну, то це також і суттєві культурні відмінності, і це ще і мовні відмінності. І там, де ми, з одного боку, хочемо підтримувати, наприклад, все українське, але люди зі Східного регіону можуть не бути адаптовані для цього. І тому нам потрібно інвестувати багато зусиль і часу в те, щоб, по-перше, зрозуміти, де у нас дисбаланс по hard skill, да, і для цього нам потрібен ґрунтовний аналіз ринку і попиту, і пропозиції на ринку праці. І над цим працює Міністерство економіки, Державний центр зайнятості, дуже багато донорських проєктів. Ви чули, що на Ukraine Recovery Conference оголосили також нову ініціативу Skills for Ukraine, for Recovery. А з іншого боку, для нас є дуже важлива робота з цими софт-скілами, щоб не було ситуації, коли людина по навичках і знаннях може підходити, але не може просто адаптуватися до колективу. Крім того, для нас дуже важлива робота з усіма вразливими категоріями громадян. У нас сьогодні є такі, знаєте, настрої. Давайте ми просто відкриємо кордони і завеземо, і вирішимо всі проблеми ринку праці за рахунок зовнішніх мігрантів. Але в мене багато питань до таких пропозицій. Очевидно, що в демографічній стратегії ми пропонуємо
зовнішню міграцію і міграцію як один з інструментів розвитку на майбутнє. Але досвід інших країн, у яких успішні кейси залучення мігрантів з інших країн, цей досвід показує, що потрібно підходити дуже вдумливо до міграційної політики. Тому що, по-перше, не можна створити конкуренцію власній робочій силі за рахунок мігрантів. У нас на сьогодні є значна кількість громадян, які не мають роботу. Якщо ми, ну, наприклад, там просто почнемо залучати мігрантів без розбору, то ми тільки погіршимо рівень безробіття серед власного населення. Це буде створювати додатковий тиск і психологічний, і політичний, але крім того, ще й фінансовий, тому що всі ті, хто сьогодні не мають роботи всередині країни, вони все однак отримують допомогу від держави. Але через соціальні виплати, виплати там допомоги по безробіттю тощо. Нам потрібно працювати і дивитися на ринок праці з точки зору того, кого ми всередині країни можемо активізувати до роботи. І ми працюємо багато з міжнародними партнерами. Нещодавно я досліджувала досвід Італії якраз щодо того, яким чином вирішувати проблеми працевлаштування. У них є дуже красива політика. Мені подобається назва. Це політика активізації. От політика активізації – це допомагати тим людям всередині країни, які не працюють, знаходити своє місце на ринку праці. Таким чином людина позбавляється залежності від державних виплат, а бізнес отримує свою робочу силу для себе. І для цього ми маємо дуже інтенсивно всі, як країна, інвестувати і в аналіз у цього попиту і пропозиції на ринку праці, і в перенавчання для того, щоб люди, які сьогодні не мають гідної роботи, могли закрити відкриті вакансії. Зараз багато сфер, які раніше були переважно чоловічими, зіштовхнулися із браком кадрів. І популярний кейс, коли бізнес безкоштовно навчає, наприклад, жінок на категорії CD, аби вони ставали водіями вантажівок. Крім того, очевидно, що зараз буде зростати кількість матерів, які самотужки виховують дітей, і в той же час їм потрібно якось заробляти. Ми розуміємо, що в Києві, наприклад, велика проблема з державними садочками і питання до графіків цих садочків, тому що не на всіх роботах вони дозволяють матерям працювати. Чи є серед планів держави якось адаптувати систему ясел, садочків до поточних умов? Так, це питання, воно є дуже важливим, воно є на одним з фокусів і, я би навіть сказала, пріоритетів і для Мінсоцполітики, і для Міносвіти. Міносвіти відповідальний і працює, власне, за розвиток системи дитячих садочків, а ми працюємо над розвитком системи соціальних послуг. Це звучить, можливо, так не дуже знайомо для українського там читача чи слухача, але коли у нас справді є проблема з системою підтримки мами, яка хоче працевлаштуватися. Найбільш гостро ця проблема прямо зараз стоїть в регіонах, які є сусідні з лінією фронту. Якщо подивитися статистику наших внутрішньопереміщених осіб, то у нас найбільша кількість ВПО сфокусована саме в Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській областях, Одесі. Ну, тобто, от по кордону. І там у нас насправді часто не працюють дитячі садочки через відсутність бомбосховищ. Це призводить до ситуації, коли мама фізично не може піти працювати на роботу. І питання не тільки в дитячих садочках. Якщо в тебе двоє дітей, не знаю, там 6 і 10 років, чи 7 і 10 років, і обидва навчаються онлайн, мама не зможе працювати, бо це буде постійно там мама дай то, там нереалістично. Тому наш фокус зараз на розвитку системи послуг, і нещодавно ми перезапустили державну послугу, називається «Муніципальна няня». Сенс
І це насправді не наше ноу-хау, воно використовується дуже активно в багатьох країнах. Сенс в тому, що якщо ти мама, яка доглядає за дитиною до 6 років, то ми як держава будемо оплачувати тобі няню, яка буде доглядати за дитиною, але очевидно, що доглядати за однією дитиною економічно неефективно. Тому ми стимулюємо, що, наприклад, одна мама може взяти під догляд, наприклад, двох дітей з свого ж будинку, і ми будемо мамі цій платити за догляд цих дітей. Тобто і своєї дитини, і ще двох про дітей. Про які суми оплати йде мова? Мова йде про мінімальну заробітну плату, але ідея в тому, щоб з одного боку допомагати тим мамам, яким нема з ким залишити дітей, знаходити догляд, а з іншого боку створювати малий бізнес прямо в цьому там районі чи ОСББ за рахунок того, що одна жінка буде доглядати одразу кількох дітей. І якраз таким чином створюючи і попит, і пропозицію. Ми буквально сьогодні говорили з представницею Лисичанської громади, яка ділилася зі мною досвідом того, що в Києві вони якраз побут людей, які виїхали з цієї громади в Луганській області і перемістилися до Києва, організовували саме в такий спосіб, коли люди, які потребують роботи, працевлаштовувалися, наприклад, як доглядальники. І це вирішувало одразу дві проблеми. Для одних звільнялися час і ресурс для того, щоб йти працевлаштуватися, для інших знаходилась робота. Тому зараз ми будемо дивитися, яким чином ми можемо масштабувати цю послугу. Ми також почали співпрацювати з Міжнародною організацією праці. Вони проводять тренінги для мам, які доглядають за іншими дітьми. І в цілому ось такий розвиток міні-дитячих садочків, якщо це фізична особа, це, наприклад, там до 3 дітей, а якщо юридична особа, до 5 дітей. Це на базі власної квартири має відбуватися, так? І це якраз може бути одним з тих інструментів, яким чином ми на мікрорівні будемо допомагати вирішувати це питання. Так само у нас насправді має вирішуватися і питання догляду за членами родини, які мають інвалідність, теж, щоб звільняти працездатних членів родини від необхідності 24/7 бути вдома, дивитися за своїм родичем і йти працювати. Ну, все ж таки, мабуть, людям більш звична концепція якихось там ясел, садочків, більше коли там віддають велику групу дітей, коли це вихователі, які є більш-менш професійними. Чи передбачається розбудова якоїсь мережі з бомбосховищами, садочків, ясел тощо? Я точно не можу говорити за це питання, тому що це питання МОН, але мені здається, що нам потрібно відходити від, знаєте, усталених традиційних практик. У нас, очевидно, є зараз період нової нормальності. Ми не зможемо робити багато речей так, як звикли робити раніше, просто в силу того, що велика, у нас дуже сильно змінилася структура і економіки, і структура населення, статева вікова структура населення, і ті речі, до яких ми були звичні, частина з них буде просто недоцільна в новому житті. Уточнення щодо проєкту «Муніципальна няня». Мінімальна заробітна плата няні, вона буде виплачуватися за одну дитину чи просто за будь-яку кількість дітей? Так, станом на зараз ми оплачуємо вартість послуги в розмірі мінімальної заробітної плати, і можна брати до 3 дітей. Це мінімальна заробітна плата, це сукупна вартість, але в принципі нічого не обмежує людей, якщо є потреба, наприклад, там додатково здійснювати співфінансування такої послуги. Чи є статистика, де більше цією послугою користуються? На прифронтових територіях чи, можливо, в великих містах? Бо ми розуміємо, що, наприклад, в Києві ціни на послуги няні, вони, якщо брати не муніципальну няню, а просто наймати, це не конкурентоспроможна вартість, скажімо так.
Ну, саме цю послугу ми зараз перезапускаємо для прифронтових територій. Тобто це не зона можливих бойових дій. Але тут потрібно розуміти, що ну, такі речі і такі послуги може розвивати не тільки держава. Той же МОП, наприклад, вони зараз зробили пілоти з роботодавцями. А роботодавці цілком можуть робити дитячі кімнати, і якщо це великі підприємства, дитячі садочки при підприємствах. Це теж міжнародна практика, і тут не потрібна взагалі ніяка участь держави. Фактично, коли ми говоримо з міжнародними партнерами, ну і от зараз там досліджуємо досвід Молдови, Грузії, де такі послуги були реалізовані, то завдання держави – це створювати правила на ринку. А реалізація такої послуги, ну, умовно, нічого не потрібно для того, щоб я як жінка могла організувати міні-садочок. І якщо ви подивитеся, сьогодні такі послуги вже розвинені і є на ринку, і є окремі сайти, де можна знайти собі няню, яку ти будеш оплачувати. Різниця в тому, що ми, як держава, маємо оплатити няню тим родинам, у яких немає фінансової можливості самостійно це оплатити. Тобто проєкт «Муніципальна няня» лише для тих, в кого немає можливості оплатити, правильно? Ті родини, які проживають в зоні можливих бойових, зоні активних можливих бойових дій, і ті родини, у яких члени родини вже працюють працевлаштовані. Тобто ключовою умовою є те, що член родини, дорослі члени родини мають працювати чи принаймні стати на облік. Як бути з неприфронтовими територіями, але ну, жінкам в інших регіонах теж там якісь самотужки і не самотужки виховують дітей, потрібно якось працювати, заробляти. Якщо немає садочка або немає можливості записатися до дитячого садочка, як бути із залученням таких жінок до трудової діяльності? Питання в тому, що у нас є на сьогодні кілька складових. Ми якось дуже сильно сфокусувалися тільки на догляду за дітьми. І знову-таки тут потрібно робити, брати аналітику у Міністерства освіти, тому що, наприклад, коли ми говоримо про школи, нещодавно мали розмови з Міносвіти, з колегою, і там якраз була теза, що наразі в школах, в умовно безпечних територіях є достатня кількість місць для офлайн-навчання. Тобто тут потрібно знову зводити попит і пропозицію. По дитячих садочках тут не можу прокоментувати якраз по безпечній території, але от по школах, включаючи навчальні молодші класи, немає як такого дефіциту на місця, є питання невідповідності попиту пропозиції. Але питання не тільки в доступності для інфраструктури, також питання в тому, яким чином ми як держава стимулюємо чи не стимулюємо жінку до працевлаштування, яким чином ми фінансово допомагаємо жінці під час народження дитини. Третє – це якщо в жінки є чоловік, якщо це повна сім'я, то яким чином розподіляються ролі. І тут у нас, як у України, теж багато простору для домашньої роботи, тому що, наприклад, багато країн вже стимулюють активну участь чоловіка в вихованні дитини. У нас поки що цього в країні ще немає. Коли ми говоримо по виплатах, по допомога по народженню дітей, у нас сьогодні розмір допомоги цієї виплати 40 тисяч гривень, але з них 10 тисяч гривень платиться одноразово, а решта 30 тисяч, вони розмазані ще на 3 роки там, тонким слоєм. Чи це є ефективно з точки зору держави? Чи ефективніше, наприклад, допомогти запропонувати жінці, що ці виплати будуть та ж сума буде виплачена, не знаю, протягом 4-6 місяців? Але через 6 місяців жінка, наприклад, зможе після цього повернутися до роботи. Тому що коли жінка не працює тривалий період часу, і в нас часто, насправді, жінки не працюють не тільки тому, що немає простору для можливості для догляду. Часто догляд є, та, але немає культури повертатися до роботи. А коли жінка тривалий час не працює, то
після цього в неї відбувається, ну, вона втрачає з точки зору економічної вартості на ринку праці. І є багато досліджень, які свідчать про те, що у жінки після цього зменшується розмір доходу. І в нас є оцей, там, англійською мовою це взагалі називається покарання за народження дитини. Та, що внаслідок того, що жінка тривалий час доглядає за дитиною, в неї після цього відбувається просідання рівня доходу. Тому питання, коли ми дивимося з точки зору політики народжуваності, то це політика, вона має бути більш комплексна. Вона на цю політику в Україні достатньо часто дивляться з точки зору лише виплат, давайте ми підвищимо виплати і цим вирішимо ці проблеми. Ні, цим ми не вирішимо ці проблеми, тому що у нас для того, щоб жінки приймали рішення про народження, жінка має розуміти, яким чином вона буде себе фінансувати і після того, як у неї завершиться період виплат. Тобто вона має бути переконана в своїй економічній стійкості, а для цього вона має мати хорошу роботу і можливість повернутися до роботи. Друге, вона має мати можливості для забезпечення догляду за дитиною, про це вже поговорили. Третє, вона має бути переконана, що коли вона повернеться до роботи, вона, її знання будуть затребувані на ринку праці. Четверте, вона має мати житло і знати, що її не виселять з житла просто тому, що завтра орендодавець знайшов когось, хто може запропонувати вищу ціну. І тому, якраз повертаючись там до цілісної демографічної політики, нам потрібно рухатися в цих, конкретно по питаннях народження, в цих чотирьох напрямках. Але не менш складна історія у нас, коли ми говоримо, наприклад, про передчасну смертність. Там взагалі дуже цікава історія. У нас, наприклад, одна з ключових, серед ключових причин передчасної смертності, якщо ми прибираємо фактор війни, то до війни у нас був, до повномасштабного вторгнення, у нас був фактор серцево-судинних хвороб. Крім того, високий рівень травмування внаслідок ДТП і травмування на виробництві, а крім того, у нас високий рівень самогубства через серед чоловіків. І таким чином у нас це все, як пані Елла Лібанова з Інституту демографії називає, це все низький рівень самозбережувальної поведінки. І для нас, коли ми говоримо про продовження періоду життя, не питання в тому, щоб, наприклад, інвестувати виключно в медицину. Медицина допомагає, але передусім нам потрібно інвестувати в те, щоб люди почали більш відповідально ставитися до власного здоров'я, менше користувалися шкідливими звичками, а для цього їм потрібно пропонувати заміну дозвілля. Якщо ти молодий хлопець, то ти замість того, щоб сидіти і пити пиво на лавочці, в тебе має бути альтернативний формат дозвілля, який буде модним, популярним і який ти зможеш собі дозволити. Наприклад, спорт може бути, да? І по-третє, нам потрібно інвестувати в зміну, робити проактивні чекапи. Тому що нам, як державі, вигідніше перевірити, що у людини може виникнути тяжке захворювання, чим потім інвестувати в екстрену медицину, відкачувати, реанімувати і доглядати наступні 10 років, якщо людині не пощастило, вона залишилась паралізована. Підсумовуючи, про народжуваність. Як стимулювати жінок народжувати? Зрозуміло, що до показника відтворення в 2,2 ми навряд чи найближчим часом наблизимося, тому що ми розуміємо навіть, що коли за Ющенка були підняті виплати на дитину, це хоч і трошечки збільшило народжуваність, але незначно і ненадовго. Там уже були розмови, що, можливо, підвищать виплати. Але це теж не точно поки що. Як стимулювати зараз жінок народжувати? При тому, що ми розуміємо, що буде багато матерів, які самотужки зараз виховують дітей. Це також буде впливати на їхнє рішення народжувати, не народжувати. Що робити Україні як державі? Нам потрібно
Дуже свідомо і з багатьох аспектів підійти до цього рішення. І я вибачаюся, що в мене немає для вас, як дуже люблять, однієї пігулки. По-перше, нам потрібно зрозуміти, що причини, по чому жінки не народжують, вони будуть ділитися залежно від індивідуальної ситуації. Хтось не буде народжувати, тому що загинув, на жаль, на фронті коханий, і не має можливості народити. Хтось не буде народжувати, тому що є родина, але немає гідної роботи, власного житла, і родина не впевнена, що вона буде залишатися в цій громаді, а чи не переїде до іншої громади. А будуть випадки, коли жінка буде мати роботу, буде мати житло і не буде народжувати, чи буде відкладати рішення про народження, тому що буде вважати, що якщо вона народить дитину, то це їй зашкодить її кар'єрі, її там доходам, її незалежності тощо. І з кожним з цих напрямків ми маємо працювати окремо з кожним з цих ситуацій. Якщо, по-перше, ситуації, на жаль, єдине, що тут можна сказати, можливо, це просто те, що нам потрібна перемога якнайскорше. І нещодавно внесені зміни до законодавства щодо репродуктивних технологій і можливості зачинати, в тому числі, завдяки збереженню генетичних матеріалів. В другому випадку нам потрібно забезпечити, що держава забезпечує ефективний економічний захист жінки на етапі народження дитини і перші місяці, але держава також стимулює жінку виходити, повертатися до роботи для того, щоб не втрачати свою кваліфікацію в майбутньому. Але це тільки один з кроків. Крім того, нам потрібно забезпечувати сталі житлові рішення, і нам потрібно розвивати сферу догляду за дітьми. І ця сфера догляду може полягати в якихось випадках і громадах в розвитку дитячих садочків, в якихось, де, наприклад, дитячі садочки з різних причин можуть бути недоцільними, побудова нових. Це надання послуг з догляду на там приватній основі, які держава може фінансувати повністю чи співфінансувати. А в третьому випадку, коли ми говоримо про жінку, яка боїться народжувати дітей, щоб не втратити свою економічну незалежність, тут скоріше нам потрібно працювати з інформаційною кампанією і пояснювати, що материнство не означає втрати незалежності, втрати професійності, втрати доходу, і жінка може залишатися активною в своєму житті і при цьому мати народжувати дітей. Бізнесом, певно, потрібно працювати, тому що ми пам'ятаємо ситуацію, коли жінок не беруть на роботу, бо вони можуть народити або ще що. Однозначно. З бізнесом потрібно працювати по багатьох напрямках. Це питання і взаємодії з жінками, і це питання взаємодії з людьми 50-55 років плюс. Ми бачимо значну кількість проблем, які спровоковані, м'яко кажучи, іджизмом. І також ми маємо працювати з бізнесом і щодо зміни в сприйняття людей з інвалідністю, тому що у нас є вже таке прогресивне розуміння, що ми нація над людей, але це розуміння ще не є поширене серед всього бізнес-середовища. Тому це теж має бути напрацьовано в рамках інформаційної роз'яснювальної кампанії, яку і міжнародні партнери, і держава, і місцеві органи влади можуть проводити. Ще питання. Ви вже трошечки згадали про міграцію, що це один із шляхів, точніше, частинка комплексного процесу вирішення демографічної кризи. Але ми розуміємо, що якщо це вихідці з абсолютно інших культур, можливі якісь конфлікти. Якщо це якесь маленьке містечко, село тощо, інша культура може бути трохи незрозумілою. Чи якась стратегія залучення зовнішніх мігрантів, скажімо, без і вирішення
подібних конфліктів на місцях? Перше, нам потрібно для того, щоб почати залучати іноземних мігрантів, нам потрібно зробити кілька дуже важливих речей всередині країни. Перше, нам потрібно чітко знати, на які сфери, в які регіони, на які конкретно посади ми залучаємо мігрантів і якого профілю мігранти нам потрібні. Яка кваліфікація, які знання. Ну, якщо не може бути мова про те, щоб просто сказати, давайте всіх мігрантів запускати. Це не просто не спрацює, це буде дуже небезпечно для країни з багатьох причин. Друге, потрібно розуміти, що залучення мігрантів – це політика, яка потребує багатьох ресурсів, часових і фінансових. Тому що коли ми залучаємо мігранта, ми маємо бути переконані, що він приїде, в нього буде робоче місце, в нього буде житло, і він буде розуміти базові правила держави. Тому ефективна політика щодо залучення мігрантів, яку демонструють інші країни, це політика, де відбувається дуже ювелірний відбір мігрантів, це навчання мігрантів правилам проживання в країні, ну тобто це фактично супровід, і це навчання мові. Якщо ви подивитеся, що робить зараз та ж Німеччина по відношенню до українських мігрантів? Перше – це вимога навчання мови. Фінансові виплати і підтримка на проживання в обмін на те, що ти знаєш мову. Тому для того, щоб переходити до питання залучення мігрантів, нам потрібно спочатку розбудувати внутрішню спроможність, нам потрібно зрозуміти, в які галузі ми хочемо залучати. Для цього потрібно зрозуміти весь спектр. Пам'ятаєте, я говорила про аналіз попиту і пропозицію на ринку праці. Нам потрібно на державному рівні знати, який є попит, незадоволений внутрішніми ресурсами, попит на працівників з інших країн на рівні кожної області, кожної громади і кожного роботодавця. І це величезний обсяг роботи, яку нам потрібно зробити. Це означає систематизацію, цифровізацію цих даних. Це також означає необхідність побудови певної системи рейтингування кандидатів. Є дуже успішний досвід Канади. Канада має бальну систему. Ти як кандидат, який хоче заїхати в Канаду, ти можеш подати свою заявку. Канада на центральному рівні збирає з регіонів потребу в працівниках не поточно, а на кілька років. І вона буде оцінювати мігрантів, які подають заявки для в'їзду в країну, для працевлаштування, з точки зору того, чи ти як мігрант затребуваний на ринку праці, в якому регіоні, який в тебе бекграунд, компетенції, кваліфікації, і якщо ти набираєш необхідну кількість балів, тоді тобі дозволяють заїжджати. Тобто це дуже розумні системи. І ці системи потребують вдумливого, прискіпливого вивчення і побудови з точки зору системи, інфраструктури, людей, які будуть це робити, людей, які будуть знати, як це робити, да? Збору інформації. Якщо ми цього не зробимо, то того, як ми почнемо залучати інтенсивно мігрантів, ми підемо по шляху країн, у яких не вийшло. Ми залучимо мігрантів, які не будуть мати роботи, ляжуть додатковим навантаженням на систему соціальної підтримки, тобто будуть не привносити в економіку, а вартувати додаткових грошей на підтримку, так? Які будуть конкурувати з нашими громадянами за ринок праці, які будуть, можливо, ну, не відповідати нашим там законодавчим вимогам з точки зору безпеки. І тому ми всі знаємо, наскільки питання іммігрантів болюче для багатьох країн. Зараз багато країн раді українським іммігрантам, саме тому, що ми з точки зору мови, з точки зору освіти, з точки зору навичок відповідаємо потребам і у цьому портрету мігранта з інших країн. Але нам самим потрібно знати, яким чином цей портрет мігранта для України має виглядати. Поки що немає цієї відповіді, і ця відповідь не з'явиться, допоки ми не проведемо всю внутрішню аналітичну домашню роботу.
Дарино, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що в нас сьогодні була перша заступниця міністра соціальної політики України Дарина Марчак. Мене звати Ліна Шуліка. Почуємось.